Так, ну що ж, трошки відкопали ми теплички. Ви подивіться, скільки снігу насипало. Теплиця десь більше як пів метра вверх, і поміж тепличками, от поміж парниками лежить сніг. Все повністю занесло снігом. Не знаю, що вціліло, те вціліло. Цибулю пробували ось там відкопати, її повністю положило. Вона трошки побіліла, не знаю, що з неї буде. Іти практично неможливо. Ось дивіться, сходини, все засипано снігом. У нас таке твориться, це взагалі, я навіть не думала, що 28 березня і таке в нас може бути. Ну, що змогли, те відкопали. Тут капусту геть повністю засипало. Цю капусту пополам прийняло, половину цілої. Тому не знаю, що виживе. Те виживе. Знаєте, сказати, що я розстроєна, це нічого не сказати, тому що стільки труда, стільки часу, стільки затрат на все. Це взагалі. І повністю ось ту капусту піднімали парника і її повністю вкатало. Сніг повністю прийняв. Дуги у мене із прута, я не знаю, це, напевно, тройка, здається. Чи двойка, я не знаю, як говорять на цей метал, але вони тоненькі і їх повністю всі приминає. Як бачите, сніг у нас іще йде. Ми тут години, напевно, дві чи три відмітали це все діло. Але сніг іде, і як бачите, він дуже мокрий. І воно знов утворює ось таку льодяну корку по версі. Мокре, холодне. В нас зараз десь, не знаю, нульова чи мінус один. З теплиці частково ми сніг ось позмітали, тому що починає прогинати дуги. Ну, от такі справи. Потім через годину, напевно, треба йти знов все змітати, тому що зараз знов повністю все замете мені снігом. Так що, іду ще одну тепличку, подивлюся, як там вона. Зараз і вам заодно покажу. Її ми ще не відмітали. Пам'ятаєте, сіяли ми тут з вами помідори. Зійти практично неможливо снігу. Ну ось, дивіться, бачите, повністю її завалило, засипало снігом. Я не знаю, як на камеру це все видно. Але бачите, ось цеглини і повністю все засипано. Я її навіть не відмітала, помідорів тут ще немає, вони не сходять, тому думаю, що краще не чіпати, тому що плівку натягнув добре ось так сніг, і хай вона так поки буде. Тому з помідорами навіть ще не відмітала, дуже сильно померзли руки, холодно, це взагалі. І ось з цієї сторони чоловік трохи змів з теплиці. Всі вже пішли до хати грітися, а я вам ще зніму. Ну що ж, все. Іду, я теж трошки відігріюся. Через годинку прийдеться все знов відмітати, тому що сніг йде. Він навіть не зупиняючись мете. От такі-то у нас справи. Ну що ж, погода є погода, нічого ми не зробимо. Що ж, всім пока-пока.